Україні не вистачає свого вугілля, щоб перезимувати. Доводиться докуповувати за кордоном близько 20%, але ж і власні 80% на вагу золота. Роками гірники скаржились, вітчизняне вугілля на внутрішньому ринку продається за безцінь, хоча вартість його видобутку наддорога. З чого складається ціна кожної вуглинки та чому собівартість українського палива значно вища за собівартість іноземного? Сьогодні спробували дізнатись справжню ціну чорного золота. За кордоном вугілля дешевше. Українське ж на вагу золота. Отбойними молотками добувають уголь. Чому видобувати паливо в Україні дорого? Та яка чесна ціна на вугілля? Вугільно-чорна тема із білими плямами просто зараз. Це Австралія. Тут близько половини вугілля видобувають так званим відкритим способом. Шахти не викопують, бо паливо можна знайти на глибині кількох метрів. Собівартість видобутку австралійського вугілля – $20-30 за тонну. Українське вугілля дістається у рази важче і дорожче. На держшахтах його собівартість у 5 разів вища за австралійський, тобто більш ніж $150 за тонну. Абсолютна більшість вугілля в Україні видобувається не відкритим, а закритим способом – у шахтах. Якщо у Китаї чи Південно-Африканській Республіці середня глибина, із якої піднімають вугілля, 200-300 метрів, то в Україні треба спускатись на 600. А от якщо товщина пластів вугілля в Україні близько метра, у тому ж Китаї вони більші в рази. Про продуктивність праці на держшахтах годі говорити. Замість роботизованих комбайнів – дідівський спосіб. Отбойными молотками добывают уголь. Ну сколько он может добыть? Добыл уголь, а потом надо еще вручную его погрузить, потому что нет электровозов, не хватает, чтобы везти его, да, и толкает шахтер из этого года. Додамо високі витрати через старе устаткування, якому 30-40 років. Воно споживає у 5-6 разів більше кіловатів, ніж сучасне. Воно неефективне і енерговитратне. Постійно працює вентилятор головного провітрювання, головна компресорна установка, головний під'єм, найбільш енергоємні машини і установки. На оновлення устаткування немає коштів, бо ціна вугілля держшахт набагато менша за собівартість. Немає й особливого бажання чиновників, кажуть експерти. Есть вопросы определенные, которые связаны и с неэффективным управлением, возможно, с коррупцией. Тож якою має бути ціна українського вугілля, щоб шахтарі могли безпечно працювати та отримувати зарплату вчасно? Голова незалежної профспілки гірників Михайло Волинець вважає близько 2800 гривень за тонну. Приблизно до цього рівня виросла ціна під час дії формули «Роттердам плюс». Стабільність наступила на ринку електроенергетики раз, і ми не допустили від відключень. Якби не була введена в дію формула «Роттердам плюс» або IP2, то заборгованість по заробітній платі на державних шахтах вже складала б десь 11 мільярдів гривень. Фактично вже цієї галузі не було. З'явилася формула «Роттердам плюс». І стабілізували ситуацію на ринку електроенергетики. Сьогодні в Україні вже діє ринок електроенергії, а отже тільки попит може визначати ціну. Утім, і в цих умовах звучить пропозиції штучного заниження ціни на електроенергію. Відтак ТЕС можуть збанкрутіти, а завжди неприбутковим держшахтам на розвиток не вистачить навіть державних дотацій. Сергій Марченко, сьогодні, канал «Україна».